Інтернет-магазин Флоріум пропонує до вашої уваги Патефон Жовтий Диск. Виробник – садиба Центр Традиція, Україна. Ранньостилий делікатесний сорт патефона. Вегетаційний період 40-65 днів від появи сходів. Рослина кущова. Плід дисковидний, масою до 400 грам, з тонкою жовтою шкіркою та білою м'якоттю. Призначений для переробки і продажу у свіжому вигляді. Підходить як для вирощування у відкритому ґрунті, так і під плівковим укриттям. Даний гібрид стійкий до захворювань. Насіння повністю підготовлено виробником до висіву і не вимагає додаткової обробки.